Як і коли пересаджувати ось таку купу орхідей, які препарати застосовувати під час пересадки і до, щоб це було ефективним способом захистити наші орхідеї від хвороб та забезпечити їм здоровий старт на новому місці. На ці і інші питання, я думаю, відповідь ви знайдете у сьогоднішньому відео. Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Орхідея вдома. Я Станіслав і ми починаємо пересадку, про яку багато глядачів написали, що так, хочемо побачити пересадку саме оцього стаканчика. І перше приготування я почав іще з вчорашнього дня. Мені треба було зробити антистресову обробку цієї купи. І цю обробку я роблю звичайним біопрепаратом, який називається Аміностім. Ви вже багато бачили, коли я на каналі користувався саме цим препаратом. Чому я обрав його? То я вважаю, що оприскування орхідей аміностімом за добу пересадки має кілька важливих цілей. Це такі як зниження стресу, це стимуляція росту кореневої системи, це покращення загального стану, це краще в майбутньому засвоєння малечею поживних речовин. Отже, якщо це все сказати дуже коротко, то ця обробка допоможе рослинам швидше адаптуватися до нових умов і продовжити здоровий ріст. А ось сьогодні, у день пересадки, я також зроблю обробку, але вже іншими біопрепаратами. Це всім знайомий на каналі Триходермін та Фітодоктор. Чому саме ними? Тому що обробка і замочування саме у цих препаратах допоможуть зробити дезінфекцію кореневої системи. Це буде також як профілактика від захворювань, це буде стимуляція імунітету і, покращення приживляємості у новій посадці. Отже, беремо згідно інструкції кількість, яку потрібна нам на ту кількість води, і заливаємо водою. Спочатку я роблю, так би мовити, маточний розчин. Я його ось отак от звичайною дерев'яною паличкою розбовтую дуже гарно, щоб запустити процес оживлення бактерій і грибків. Дуже гарно ось так от розбовтаю і залишаю на 10-15 хвилин. Через 10-15 хвилин знов бовтаю і хочу вас попередити, що вода потрібна бути температурою не вище 26-7 градусів по Цельсію. І через 10-15 хвилин знов повторюю цю процедуру. Що стосовно температури, якщо температура буде вища, то бактерії і грибки, на жаль, не запрацюють. І це буде даремна справа. Тож, я вважаю, що температура повинна бути приблизно 24-25 градусів. Що стосовно низьких температур, скажу, що при температурі нижче, ніж плюс 15, також грибки і бактерії працювати не будуть. Тож, я буду сьогодні, як і завжди, робити згідно інструкції. І коли через 50-60 хвилин наш маточний розчин готовий, я додаю ту кількість води, на яку я і насипав цих двох біопрепаратів. Отже, наш розчин готовий і тепер можна вже ним користуватися. Що я буду надалі робити? Зараз я трішечки змочу
ось оцей стаканчик, ось таким чином, щоб вода попала прямо у стаканчик. І нам було легше зараз витащити цих малюків із цієї посадки. Бо, як ви бачите, вона така дуже щільна. І хто пам'ятає, коли на каналі були інші відео, коли я висаджував ось такі стаканчики, то я кожну орхідейку отак от окутував ніби ковдрою і надалі усаджував у такий же стаканчик. Отже, зараз корінці у нас зволожені. І якщо навіть якийсь там і був сухим і причепився до стаканчика, то коли ми його намочили, він одразу відстане. Тож, давайте зараз подивимося, що у нас тут внизу. Я, чесно кажучи, думав, що мох буде і внизу таким чорним, як зверху, але ж приємно здивований тим, що внутрі мох у нас не дуже такий і чорний. А це значить, що можна його використовувати і надалі. Ну, а у нас ось тут пара малюків, бачите, ось отак от разом трохи відокремились, уже гарно все. Один, правда, мох прийшлося повністю прибрати. І ось іще парочка, яка також гарно розійшлася. Те, що трошки таке чорненьке, я приберу. А інше, то, що світлого кольору, я його прибирати не буду. І, мабуть, так і перенесу той мох у нову посадку. Зараз ми все замочимо. І дивіться, яка красота. Де один корінець, ми його потім обріжемо. Але ж ті ж, які найбільші, вони вже такі гарнюні. І, звичайно, ось у таких посадках і працює інстинкт виживання. У орхідей починаються перегони між собою за краще місце під сонцем, так би мовити, в нашому випадку під лампами, і вони намагаються якнайбистріше випустити свої листочки, щоб побільше їм попадало світла. Деякі, ось ви бачите, зцепилися корінцями, і один, той ще більший, бачите, запустив свій корінець до сусіднього. Зараз ми витащимо. Краюшок той засохший. Звичайно, ми його потім обріжемо. І ось таким чином я поміщаю усі орхідейки у маленьке таке відеречко. І зараз я збільшу водичку, щоб вони були повністю ось так от у водички, і залишу приблизно десь на 30-60 хвилин. Ось таким чином. Чому 30-60 хвилин? Це все ж стосовно інструкції щодо препарата, яку я знаходив на сайтах цього виробника. Ось, пройшла година. І зараз я хочу ось цей розчин, який ми застосовували при замочуванні, і цим же ж розчином замочити і мох, у який ми будемо висаджувати наших малюків. Зараз я, чуть не перекинув. Зараз ось отак от я зроблю, щоб він максимально впитав у себе вологу. А ми поки почнемо доставати наших малюків. Дивіться. Малюки такі гарнюнькі. Деякі більші, деякі менше. І ще хочу розказати, що раніше я повністю оббирав мох. Але раніше і мох був завжди такий чорненький, майже
по усій длині, так би мовити, корінців від верху до низу, що вони вкутані. Отже, я зараз кілька хвилин дам трішечки водички стекти з того моху, який на корінцях, але ж я тоді, коли буду ось той мох, який ми тільки що замочили, застосовувати при посадці, я, мабуть, його дуже гарно відіжму, щоб він такий був ледь-ледь вологий, але не мокрий, щоб з нього текла вода. І ось оці залишки води, які залишилися на мосі, яким укутані корінці, ця волога перейде на той мох. А зараз давайте приберемо ті моменти, які ми з вами бачимо, що воно засохло або згнило. Таких моментів небагато. Я бачив, всього там 3-4 орхідейки. Ну, ось у цієї, бачите, кончик тільки, а все інше у гарному стані. Дивіться, яка красота. І давайте зараз ось за цією орхідейкою. В мене є думка, що нижні листочки у неї дуже низько зараз будуть у посадці. А бачите, є корінці, які вже виросли зверху. І ось ці листочки, мабуть, не будуть вже їй до допомоги щодо зростання. Тож, а ось дивіться, яка краса, скільки корінців ось у цієї манюні, з якої ми мох обібрали. Я дуже сподіваюся, що і на інших така ж сама картина, але, як я вже сказав, щоб менше вони отримали стресу, ми не будемо прибирати мох. І все ж таки ми зараз, давайте я вже останнє, і пора глянути, що там з нашим мохом. Одну хвилиночку, зараз приберу ось оце зайве все. Так, і наш мох, на жаль, не вібрав усю влагу, тож я його ось отак от переверну, щоб швидше цей процес був, бо нам вже треба працювати. І ось так ось додам водички, але ж, як я казав, потім я дуже-дуже гарно його відіжму, щоб він був ледь-ледь такий вологий. Бачите, до речі, якісь палички з лісу, листя попадає, хвоя. Ну, я інколи прибираю, інколи залишаю, бо з часом воно у посадці все ж таки перетворюється на добрива, якими наші орхідеї потім користуються. Але ж я так залишаю, бо я працюю з біопрепаратами Фітодоктор і Триходермін. І триходермін дуже швидко розчинює ось отаку органіку. Тож, тому, які дуже великі, звісно, прибираю, а так можу залишити, і нічого страшного в цьому я не бачу. Хоча, мабуть, треба попередити, хто не буде користуватися біопрепаратами і ця органіка не буде розлагатися, то, мабуть, краще вам прибрати, бо рано чи пізно вона почне розлагатися і може принести шкоди вашим рослинам. Ну, а я поки буду готувати стаканчики до пересадки ось оцих малюків. На дно я спочатку ось отак от опускаю десь приблизно там на 1,5-2 см моха. Ну ось, скільки у вас вийде відірвати чи положити. І ось так от трішечки так його притискую до дна. І поки я буду займатися цією справою, хочу звернутися до всіх глядачів з питанням.
хто з вас вже робив ось такі пересадки, якими методами пересадки ви користувалися, як ви це робили, у що пересаджували, бо я знаю, що дехто з вас відразу садить малюків у кору, у кокосові чіпси та інші якісь субстрати. Тож мені буде цікаво, а також буде цікаво іншим глядачам. І дуже вас прошу залишити коментар, бо чим більше коментарів буде під відео, тим більше це відео буде набирати обертів на YouTube. Тож, чим більше вподобайок і коментарів, тим це відео буде більш поширеним. А я вважаю, що ту справу, яку ми робимо на каналі Орхідеї вдома і вирощуємо таку малечу, буде корисна для усіх тих глядачів, які вирішили також зробити запилення орхідей і наступні кроки. Звісно, збір, посів, витаскування малюків із фласок і поживного середовища. Тож процес цей дуже цікавий і вже більше 40 відео на нашому каналі є саме про розведення орхідей насінням. Тож, хто ще не дивився і не підписник ще каналу, запрошую підписатися і перейти можна і переглянути всі етапи розвитку малюків від запилення і ось до цього моменту, у якому стані знаходяться зараз наші орхідейки. Ну а зараз кожну орхідейку я ось так ось буду вкутувати ніби в ковдрою і отак от опускати у стаканчик і так бережно, щоб не зламати ні корінець, не пошкодити ні листочок. По краю стаканчика буду проходитися, так прижимати пальчиком. Отже, нічого тут для мене зараз такого важкого немає, але коли я розмивав першу в житті фласку, то часу, звісно, я потратив майже 2 години. І там було десь біля 12-14, мабуть, малят. Сьогодні я порахував малят у нас 10, тож я думаю, що за півгодини ми з вами впораємося. І це вже з досвідом в мене вже виходить все краще і краще. Ну, а зараз я ще хочу зробити такі акценти на те, що я вам не досказав. Що стосовно води, про температуру розведення розчину фітодоктора триходерміна я вам розповів. Але що стосовно якісті води не сказав. Вода не повинна бути з-під крана, тобто вона не повинна бути хлорована. Тож я беру звичайну дощову. Іноді, коли, як буває, що такої нема, беру звичайну покупну. І кількість ppm там не перевищає 26-54. Ну, коли як. Ну і щодо препаратів, то пересадка може привести до якихось мікропошкоджень коренів, через які можуть проникати хворобні мікроорганізми. Так ось, фітодоктор – це біологічний фунгіцид, який містить корисні бактерії Bacillus subtilis, які пригнічують розвиток багатьох грибкових та бактеріальних захворювань. До речі, триходермін також, в свою чергу, містить, є біологічним фунгіцидом і містить гриби триходерма. І він також є ефективним у боротьбі з кореневими гнилями, фузаріозом та іншими другими патогенами. Тож, коли ми робимо замочування, то замочування допомагає створити такий захисний бар'єр.
і на коренях, ну і на листях, і на коренях, запобігаючи розвитку захворювань у новому субстраті. Але ж і новий субстрат, як ви розумієте, що ми обробили цим розчином, бо пропитали мох у цьому етому. Але ж якщо, наприклад, у вас якийсь буде другий субстрат, то якраз ось ці замочування і допоможуть корінцям боротися із цими патогенами. Також про корисні мікроорганізми, які в фітодокторі та триходерміні, вони, до речі, стимулюють імунну систему орхідеї, роблячи її більш стійкою до стресів і хвороб. Тож ми за добу до того обробили аміностімом, і це такий перший був антистрес. І ось фітодоктор і триходермін – це другий такий антистрес. Тож, всі ці дії, які ми з вами проробили сьогодні з нашими малюками при пересадці, то вони були направлені на захищення рослин і їхньої кореневої системи, яка повинна краще буде прижитися на новому місці та швидше почне забезпечувати рослину поживними речовинами. А ще той момент, що ми мох, який не обібрали увесь і перенесли мікрофлору із старої посадки у нову, що не повністю ми замінили, а, можна так би мовити, частично. Хоча це у моїй практиці перший раз. Ну, корінці, бачите, які чудові. Тож, я думаю, що коли я починав знімати відео, думав, що буду казати, що двойний удар, а то, що ми ще перенесли і мікрофлору зі старої посадки у нову, це можна сказати, що це у нас був тройний захист для скорішого подальшого зросту і здоров'я наших оцих малюків. Дуже багато думок і все хочеться вам розповісти, тож розумію, що іноді, може так, в мене це виходить сумбурно, але ж я намагаюся дуже ретельно розповісти про кожен момент. Сподіваюся, це в мене виходить. Ну, напишіть, як ви, з вашої точки зору, виходить це в мене чи ні? Мені цікава ваша думка, будь ласка. Ну, а у нас вже 7-ма малеча. І тут ось у неї один такий длинненький корінець. То коли я ось так ось укутую мохом, я не боюся, що із тим длинним корінцем щось трапиться. Зазвичай я на дотик вже розумію, як і наскільки опускати, з якою силою, так би мовити, опускати ось отак от рослинку. І як ви бачите, що я працюю ось по краю стаканчика, і коли роблю якісь натискання, то це не посередині, не на рослину, а по моху і по краю. Ну і ось нарешті ми дійшли до тієї орхідеї, про яку я казав, що у неї нижні листики вже, мабуть, зайві. І, ну що, мабуть, дивіться, бачите, ось ці листики в неї вже нижчі, ніж деякі корінці. І я хочу, щоб ці корінці почали працювати на ріст цієї рослини. Тож, якщо ці листики ми залишимо, то вони нічим рослині не допоможуть. Тож я ось так ось навпіл їх розрізаю, щоб можна було розвести і відірвати один ліворуч, другий праворуч. Ось так вони, бачите, тоді знімаються легко.
І таких листиків тут буде не один. Ну, цей, ось так давайте спробуємо. Бачите, можна і руками розірвати. А цей не вийшло в мене трошки, як я хотів, то ще раз зроблю надріз. І ось таким чином, щоб не було залишків від листика, а ось так уберу його все повністю. Ну, давайте ще раз спробую. О, бачите, з цим листиком у мене все. Давайте вже до кінця, бачите, все вийшло. Ось. І на стовбурі залишків від листика не залишиться ніякого. Ну і тепер, як я казав, ось ці корінці, які були зверху, ми обережно ось так от кутаємо і зробимо посадку. Тож, щодо посадки, як ви знаєте, хто на каналі давно, що посадки я роблю такі щільні, не жалкую моха, роблю такі тугі, щоб не було ніяких проріг, там, повітряних пазух. Як інколи я на других каналах бачив, що люди роблять так ледь-ледь окутують мохом. Я не сторонник таких пересадок і роблю такі дуже щільні. Ну, я вважаю, що і так правильніше. Ну, в кожного свої методи, тож я вам показую, яким методом користуюся я. І залишків моха в мене вже, ви бачите, мало. Тут вже такі недлинні залишилися, такі коротенькі кусочки моха, але і вони придатні, і цього буде достатньо. Ну, як ви гадаєте, на останню орхідейку хватить нам ось того моха, що залишилося. Бачите, ось так я дуже щільно прижав, придавив. І ось кубка невеличка. Такі залишки, бачите? Ну, я вважаю, що в нас вийде зараз і цю орхідейку укутати цими залишками. І повірте, що з цією орхідеєю буде все гаразд. Головне, щоб ми потім дали їм, мабуть, все ж таки мало. Зараз я у контейнері трішки там осталося, навіть не жменька, а так декілька кусочків моха. Зараз я відіжму. Хвилиночку, ось, бачите. Ось тепер, я думаю, буде достатньо. Хоч він по якості, як я вже сказав, і не дуже гарний, але повірте, що і цього буде достатньо для нормального функціонування і зросту цієї орхідеї. І повернуся до тих слів, коли я сказав, і головне зараз буде всім цим малюкам дати гарні умови. Що стосується до гарних умов, це повинна бути температура, я вважаю, що саме для таких малюків десь від 20 до 25 градусів Цельсію. Це повинна бути якісна вода для поливів. Це повинно бути гарне світло. В мене, коли вони стоять під лампою, то я намагаюся підняти малюків якнайближче до лампи, бо все ж як не крути, але сонячне проміння, хоч воно буде і трохи затінене, воно ж все одно дає більше світла, дає більше енергії, ніж лампа. Ну, а вже ж в мене, як я вам казав, північна сторона, де знаходяться орхідеї, але влітку, може навесні вже в травні, я деяких малюків буду виносити на південну лоджію
і може вони там будуть у мене виростати там. Але ж це буде лише на період 3-4 місяців. Ну, а в нас, дивіться, яка картина гарна вийшла. Пересадка, я вважаю, що пройшла успішно. Усім малюкам буде добре. Головне, як я тільки що сказав, тепер дати ще гарні умови для зростання. Ось, мабуть, цих більшеньких я відставлю, і вони в мене підуть у контейнер тих малюків, які я планую виставляти на продаж найближчим часом. А ось цих малюків на деякий час я поставлю до другого контейнера, до тих, яких ще треба буде підрости. Тож, ще один момент, про який я забув. Тож, обов'язково треба записати щодо того, з якої партії ця малеча. Ось на старому стаканчику у мене була циферка 18, і мені зараз треба буде швиденько підписати, щоб я розумів, саме з якої партії ця малеча. І поки я буду підписувати, ще хочу, не доказав я по світлу, що світла, якщо, як я сказав, винесу на південну лоджію, то потрібно притіняти, щоб прямі сонячні лучі не попадали на листики, бо будуть ожоги. І якщо у вас вони під лампами, то час, яким ви будете світити на них, повинен бути не менше 12-14 годин на добу. Ну і ще кілька слів про насіннєві коробочки. Мені дуже цікаво, чи в цьому році хтось запиляв якісь орхідеї. Я, наприклад, зробив приблизно біля 15-16 запилень. На жаль, не всі вони вийшли. Деякі, на жаль, насіннєві коробочки або зав'яли, або навіть запилення не вийшло, що не почали навіть розвиватися. Але близько 10 насіннєвих коробочок у мене зараз зростають. І вже не за горами, так би мовити, той час, коли треба буде збирати насіння. Напишіть, а як у вас справи? Чи вийшло у вас, якщо хтось таким вирішив також зайнятися? Дуже цікаво, і які сорти ви запилювали. Ну, а я нарешті вже закінчую сьогоднішню справу. Ось ви бачите, я сортую і менших до менших, більших до більших. І ось оці, що у більшому контейнері, у найближчі дні буду виставляти у телеграм-каналі, який, як я казав, так і називається «Орхідеї вдома». Тож, бажаючи придбати таких малюків, можуть перейти за посиланням, буде під відео, на цей телеграм-канал і там придбати ось таких малюків. А мені з вами залишається попрощатися, побажати вам гарних рослин і гарного зростання, гарних пересадок. А для мене прошу гарних вподобайок. Тож, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову, діліться посиланням на відео зі своїми друзями. І на сьогодні мені залишається тільки сказати: бувайте! На все добре!